Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Клюсова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївоблтеплоенерго має заборгованість по зарплатні. Про це йшлося під час прес-конференції на підприємстві. На миколаївській заправці переплутали резервуари для палива. Про наслідки далі у випуску. 4 незаконні споруди демонтували сьогодні у Заводському районі міста. Працівники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» 2,5 місяці не отримують заробітну плату. Сума боргу – 16 мільйонів гривень. Про це повідомив директор підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Лофін під час прес-конференції. Дмитро Саланіна, начальник теплового району номер 5, працює на підприємстві 40 років. Востаннє заробітну плату чоловік отримав 29 листопада, і це за вересень. Напружений стан. Люди готові навіть покинути роботу, хоча ми розуміємо, що цього робити не можна. На наше підприємство ніхто не звертає увагу. Раніше у мене працювало в районі 30 слюсарів, зараз залишилось 15. Люди в основному пенсійного віку та передпенсійного. Молоді практично немає. Ніхто, на жаль, не хоче йти на підприємство працювати через затримку заробітної плати. Бригадир Олег Брусиловський працює в котельному залі першого теплового району з 1994 року. Каже, якщо найближчим часом не виплатять заробітну плату, з підприємства підуть спеціалісти і працювати буде нікому. З вересня затримка заробітної плати. Тобто працівники працюють, подають тепло, натомість ми не отримуємо нічого. Новий рік, люди без грошей сидять. Якщо почнуть йти оператори, почнуть йти слюсарі, зупиниться місто, розумієте? Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, проблема із невиплатою заробітної почалася ще в 2013 році. Тоді востаннє коригувався тариф на підприємстві. Ми там виплачуємо потихеньку. Минулого тижня виплатили частину, порядка 10% місячного фонду. Завтра планую виплатити 10%, але це не змінює ситуацію. З 1 січня 2019 року у нас звільнилося 102 людини. За жовтень місяць звільнилося 16 людей. Тобто це ті люди, які унікальні фахівці. Станом на 1 листопада борг населення перед підприємством становить 71 мільйон 162 342 гривні. Нагадаємо, 21 жовтня під час чергової 56-ї сесії міської ради депутати виділили «Миколаївоблтеплоенерго» 19,8 мільйонів на погашення боргів. Але цієї суми недостатньо. Потрібно ще 16 мільйонів гривень, говорить директор підприємства Микола Логвінов. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Замість бензину – диспаливо. На одній з миколаївських заправок переплутали резервуари для палива. Про наслідки дізнавалась Валентина Гурова. Денис Сисін на автозаправці чекає евакуатор, аби перевезти свій автомобіль на станцію технічного обслуговування. Чоловік говорить, те, що замість бензину в машину залили диспаливо, дізнався з новин. Що саме з машиною, я не знаю. Вона не заводиться, я її не чіпаю. Чекаємо, коли експерти на СТО дадуть свій висновок і, відповідно, усунуть усі несправності. Денис Сисін говорить, представники заправної станції обіцяють компенсувати ремонт автівки. Ми зараз домовляємося про те, що я надаю чеки, техпаспорт на машину, тобто підтверджую, що я тут заправлявся, що в мене сталася така ситуація. І в розмові з представниками заправки вони мені пообіцяли, що машина буде відновлена за їхній рахунок. І плюс буде компенсована сума, на яку мені залили пальне. На автозаправці створена група, яка працює із тими, в чиї автівки залили не те пальне, говорить регіональна менеджерка автозаправки «Око» у Південному регіоні Марія Ковалик. Так, ми з кожним клієнтом особисто спілкуємося. Відповідно, завдані при підтвердженні інформації, що клієнт дійсно в нас заправлявся, що в нас в той час, відповідно, так. Маючи підтверджуючу інформацію, ми клієнтам відшкодовуємо, але це все відбувається почергово. Нам треба перевірити всі дані і, відповідно, тільки після того ми приймаємо рішення, так, ми там відшкодовуємо. Ми наберемо, як компанія, ми беремо на себе ці зобов'язання, тому що завдані збитки клієнтам з нашої вини, людський фактор. Олександр – водій автоцистерни, привозить пальне на заправку. Чоловік говорить, зазвичай відбувається кілька перевірок. Супа документів. Я здаю, старших на заправці приймаю.
Тут все проверяется двойным контролем. Если это не проверили, значит кто-то не выполнил свою работу. Представник автосервісу Владислав Суліта говорить, відновлення автомобілю, в який залили диспаливо замість бензину, може коштувати від 1 000 до 30 000 гривень. Машина може почати детонувати, троїти мотор, це одразу буде видно і на щитку приладів. Будь-який водій це зможе зрозуміти і побачить, як буде стрілка тахометру. Будуть плавати обороти. Наслідки, які можуть бути, необхідно буде робити чистку та профілактику паливної системи, заміну свічок запалювання, що фінансово затратно. Кількість машин, в які залили диспаливо замість бензину, досі невідома. До представників заправки продовжують звертатись автовласники. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. В Заводському районі на Миколаївському приміському вокзалі демонтували незаконно встановлені тимчасові споруди. Проспект Центральний, 26. Комісію було встановлено, що комісія з питань упорядкування та розміщення тимчасових споруд встановлено, що дані тимчасові споруди знаходяться тут незаконно та підлягають демонтажу. Департаменту було надано відповідний акт на демонтаж та проводимо тепер відповідні роботи стосовно демонтажу даних тимчасових споруд. Власники трьох незаконних споруд техніку та товар вже вивезли. Від коментарів люди відмовились. Демонтували власними силами. Для цього викликали крани та транспортуючу техніку. Якби демонтаж споруд виконували представники департаменту, то відвезли їх на спеціальний майданчик. Якщо власники підтвердять свої право власності на дані тимчасові споруди, тоді вони мають право їх забрати. Якщо дане право власності не буде підтверджено, тоді ми будемо роз'ясняти їм додатково, що вони мають право звернутися до суду з доказом своїх прав власності на ту чи іну тимчасову споруду. Олена Казакевич представляє одного з власників павільйончику і говорить, їх торгова точка знаходиться на цьому місці законно. Жінка стверджує, що договір на оренду укладено з керівництвом приміського автовокзалу. Дана додаткова угода договору оренди нежитлового приміщення. Тобто за тим договором ми могли лише на території автовокзалу торгувати, тому нам не дозволяли на вулиці стояти. А тут вони зробили додаткову, що ми можемо вже на вулиці. Тобто ми можемо, якщо вони зараз нас звідси приберуть, переставити під двері автовокзалу кіоск. На місці начальника автовокзалу немає. Зв'язатися з ним ми не змогли. З ким саме укладались договори на розміщення тимчасових споруд та наскільки вони законні, з'ясовуватимуть правоохоронні органи, якщо власники знесених тимчасових споруд до них звернуться. Станом на 19-ту один кіоск залишається на місці. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні о 18:00 закінчився прийом заяв на отримання пільгових кредитів на придбання житла для учасників антитерористичної операції і операції об'єднаних сил та внутрішньопереміщених осіб за ініціативи Мінрегіону. Заяви приймали 3 дні. Мінрегіон визначив 3 дні для того, щоб, як ми розуміємо, з'ясувати, скільки потребуючих. Тому що 200 мільйонів на сьогодні, то, що передбачено державним бюджетом на зазначені цілі, до кінця цього року. Часу обмаль, звісно, повинна бути аналітика, скільки буде зареєстровано всього за ці 3 дні, і буде проведено аналіз. Коли тільки стартувала програма, 3 числа з 9 години до 18, у перші 5 хвилин, по всій Україні зареєструвалося 1500 кандидатів. Це і учасники АТО, учасники операції об'єднаних сил і внутрішні переселенці. Вже сьогодні спливає час, 3 дні, до 18-ї години, і будуть підраховані всі зареєстровані. Завтра на 9-ту годину ранку на сайті будуть всі списки, і будемо бачити, яка кількість. Чому яка кількість? Тому що постановою зазначено, що я сказав, передбачено розподіл коштів далі по регіонам відповідно до кількості зареєстрованих кандидатів у кожній області, у кожному регіональному управлінні. Орієнтовно можемо сказати, що десь більше 100 на сьогодні. Я думаю, що більше 100 буде у нас. Пільга являє собою кредит під 3% річних на 20 років. Сам по собі це самий, скажімо, доступний пільговий кредит сьогодні в державі по діючим програмам і якщо в порівнянні з комерційними банками. У
Микола Хусейнов на телебаченні понад 25 років. Нині оператор на комунальному підприємстві «Март». У 2014-му після падіння малайзійського «Боїнгу» чоловік вперше поїхав в зону проведення антитерористичної операції волонтером. У 2014-му Олег Хусаїнов, тоді ще працівник «Миколаївобленерго», особисто відправився супроводжувати дві фури гуманітарної допомоги, яку збирали від співробітників підприємства. Поїхали туди, ні ми, ні водії не знали, куди ми їдемо, ні дороги. Була тільки накладна, фури опечатані. Так через блокпости доїхали, почали розгружатися. На той час місто Сватово – це було як друга столиця Луганської області. Ми спілкувалися з військовими, які виходили звідти. Ми спілкувалися з двоє першого загиблого. Ми бачили, який в них настрій. Це обурення, це розпач. Ми бачили очі тих дітей, яких вирвали з середини. Після поїздки на Донбас, каже, зрозумів, має щоразу туди повертатись. Частіше почав їздити в АТО, коли повернувся працювати на телебачення. Для військовослужбовців і мирного населення везли теплі речі, ліки, їжу, питну воду. Були такі рази, ми писали з Дмитром Тьосовим заяву на відпустку за свій рахунок, брали списану апаратуру і їхали туди неофіціально. Ну, по-всякому було. Ми візли гуманітарну допомогу до Олегорська, але там вже точилися бої. Довелося усе, що ми набрали, просто викинути на землю, погрузити поранених і везти у місто Артеміс, яке зараз зветься Бахмут. А от до цього ми були там у дитячому будинку, там було 50 дітей від 3 до 15 років. Три виховательки і один охоронець. Одного з поранених батальйону «Донбас» живим не довезли. Після побаченого, каже, хотів розповісти і показати правду всім. Нарис Олега Хусеїнова увійшов до книги «Ті, що пройшли крізь вогонь» під назвою «З телекамерою волонтери», а світлини надруковані в книзі «Дороги війни». Хтось може стріляти, хтось може писати, хтось може знімати. Ворог в нас один. А кожен повинен робити те, що він вміє найкраще. Так от ми переможемо. Надзвичайно відповідальний, надзвичайно патріотичний і дуже добре співчуваючий, такий от чуйний, ну, взагалі наш. Були таке, що і під обстріли там, ну, не так, щоб геть під прямі, ну, різне бувало. Він завжди себе поводив як справжній чоловік і журналіст, в тому числі, хоча він оператор. В зону проведення антитерористичної операції Олег їздив більше 10 разів. За волонтерство чоловік нагороджений медаллю. Наступний візит вже в зону проведення операції Об'єднаних сил планує найближчим часом. Волонтерство – це позов серця. От там та відзнака, що мені подобалась, там палаюче серце. Оце волонтери. Палаюче серце. Якщо в тебе серце палає, ти волонтер. По-другому я не знаю. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрили цикл виставок «Легенди Миколаєва». Розпочали збірку робіт художника Анатолія Завгороднього «Геній морської стихії». Євген Берест, житель Миколаєва, розповідає, давно цікавиться художнім напрямком. На виставку прийшов за порадою свого вчителя. Ділиться враженнями від картин. Там не сильно така велика деталізація. На деяких картинах є люди, але в них не показані дуже чітко лиця, але вони захоплюють. Вони дуже мені сподобались тим, що у них дуже зберігані пропорції. 27 серпня 2009-го у віці 80 років Анатолій Завгородній помер. Захід приурочили до 90-річчя митця. Частину робіт, представлених на виставці, надала музею дочка художника Ганна Завгородня. Тут 25 картин, вдома ще багато. Тут 25 картин, вдома ще багато. Хоча після його смерті дуже багато галерей зверталися і викупили більше 200 картин. Ще біля такої кількості залишилися вдома. Ганна Завгородня говорить, пам'ятає перші творчі кроки батька.
Я пам'ятаю, коли я вже з'явилася, коли моя пам'ять. Були художні майстерні на нинішній Спаській, тоді вулиця Свердлова, біля Каштанового скверу. Потім його прийняли, одного з, власне. Він перший був з миколаївських майстерень прийнятий до Союзу художників ще в 70-х роках. На виставці представлено 48 робіт, каже директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергій Русляков. Ну, чому зараз, по-перше, тому що в грудні виповнюється 90 років від дня народження митця. Потім тому, що це людина, ну, можна дійсно казати, легендарна для нашого міста, для нашої художньої Миколаївщини, тому що він присвятив всю свою творчість, все своє життя відображенню нашої сутності, кораблебудівного краю, моря, моряків, видатних кораблів, які зі степів наших заводів сходили. За словами директора Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергія Рослякова, виставка Анатолія Завгороднього «Геній морської стихії» триватиме більше місяця, після чого планують продовжити цикл «Легенди Миколаєва». Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.